сыпаться, зараза. Пушка, походу. А! Yes! Удержався, да. Да, втратився зв'язок. Ну да, висоту підняв сразу. Пробую ще раз. Да. Зв'язок час і часу втрачається, але я його намагаюся назад. Ну, пробую ще раз. Відновлюється. Керування, він його тримує. Є! Красавчик! Пішов ти в сраку! А вода є добра! Є! Оце ж михнуло! Друзі, дякую за донати! Вони працюють! Вибачайте, хлопці, яких ми лишили без роботи, забравши собі цю ціль. Все, пакуємося.